Сьогодні ж правозахисника поховали в рідній Вінниці. Попрощатися з померлим прийшли сотні людей, адже Вінницька правозахисна група була відома далеко за межами України. Дмитру Гройсману був лише 41 рік. У нього залишилися батьки, дружина і син студент, а також численна армія друзів і колег, які готові продовжувати його справу. І як це робив Гройсман, захищати тих, хто цього потребує.